Доброго ранку усім, хто завітав до зали, хто нас слухає онлайн. Тема наступного прес-брифінгу на службі в окупантів – призов кримчан до Збройних сил Російської Федерації як воєнний злочин. Нашими спікерами будуть Єлизавета Дзігора, прокурор прокуратури Автономної Республіки Крим, Віталій Набухотний, юрист громадської організації «Регіональний центр прав людини», Максим Тимочко, Українська Гельсінська спілка з прав людини, і Олександр Сідов, аналітик Кримської правозахисної групи. Панове, прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги, представники ЗМІ. Дуже дякую, що ви приділили сьогодні час і прийшли на наш брифінг, тому що сьогодні ми піднімаємо дуже важливе питання, яке пов'язане з черговим порушенням міжнародного гуманітарного права Російської Федерації на території окупованого Криму. І це порушення, яке стосується незаконного примушування до служби в Збройних силах Російської Федерації, яке проводиться окупаційною владою з 2015 року і по сьогоднішній день. Робиться це порушення абсолютно відкрито, Російська Федерація не приховує цього факту. Вони і надалі, і навіть в 2018 році продовжують цю незаконну політику. І протягом 2017-2018 року прокуратура Автономної Республіки Крим разом з правозахисниками, такими організаціями, як Кримська правозахисна група, Регіональний центр з прав людини, збирали докази цього порушення, і результатом цього стало подання відповідного повідомлення до Міжнародного кримінального суду, яке було направлено 17 жовтня 2018 року, і з надією, що Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду буде в подальшому розслідувати цей злочин і передасть цю справу на розгляд Міжнародного кримінального суду. Перш за все, потрібно розказати декілька контекстуальних моментів, щоб присутні могли розуміти проблематику цього питання. Все починається з 2014 року, коли після анексії Кримського півострова Російська Федерація поширила на його території своє законодавство. І разом з цим, відповідно, було поширено і законодавство про кримінальну відповідальність, і законодавство, яке передбачає військову повинність, обов'язкову військову повинність тих громадян, які проживали на території Криму. Разом з тим, всі громадяни, які проживали на цій території, на окупованій території, були примусово визнані громадянами Російської Федерації, що дозволило в сукупності з цим, про що я сказав, тобто в сукупності з військовою повинністю, дозволило призивати громадян на службу до Російської Федерації. В 2014 році окупаційна влада створила передумови до цього. Тобто спочатку була створена система військового обліку, створювалися відповідно військові комісаріати відповідно до законодавства Російської Федерації. Кримський півострів був відданий під юрисдикцію Південного військового округу. Це таке військове формування, яке відповідає в тому числі за мобілізацію громадян на військову службу і використання їх в бойових операціях, на інших територіях і проходження служби громадянами на всій території Російської Федерації. Важливим є те, що за цей час ми зібрали факти не тільки того, що громадяни призиваються на службу до Російської Федерації, на службу до Збройних сил Російської Федерації, а робиться це під примусом. Примус цей полягає в тому, що створена репресивна система призову, яка полягає в тому, що існує кримінальна відповідальність за ухилення від служби в Збройних силах Російської Федерації. Тобто, якщо ви не будете служити в армії, якщо ви будете ігнорувати повістки, які насилаються військовими комісаріатами, вас може чекати кримінальна відповідальність у вигляді штрафу, а якщо ви зробите це повторно, то може настати і такий вид відповідальності, як позбавлення волі. Все це є дуже негативним в контексті дотримання Російською Федерацією норм міжнародного гуманітарного права. І сьогодні ми про це поговоримо більш детально. Мої колеги розкажуть про те, як збирали докази, які докази були передані і чого ми очікуємо від цього подання до Міжнародного кримінального суду. Наразі я передаю слово моєму колегу, аналітику Кримської правозахисної групи Олександру Сідову. Добрий день. Да, поскольку мы передавали информацию про офис прокурора Международного уголовного суда, то, конечно, констатировать сам факт того, что проводится призыв, было недостаточно, было необходимо предоставить факты, которые это подтверждают. И задача нашей группы как раз и состояла в сборе этих фактов.
Нами собраны, прежде всего, 165 нормативно-правовых актов, которые подтверждают сам факт проведения призыва на оккупированной территории. Это указы президента Российской Федерации о начале проведения призывных кампаний, приказы министра обороны, законы, которые позволяют проводить призыв на оккупированной территории. И заканчивая отчетами администрации, например, о распределении бюджетных средств на проведение призывной кампании в конкретном районе Крыма. Кроме этого, мы собрали 199 публикаций как в средствах массовой информации, так и на так называемых администрациях Крыма, которые позволяют указать, кто именно отвечает за призыв. Они позволяют составить общее количество призывников, поскольку после каждой призывной кампании, например, военкомы Крыма дают отчет о количестве призывников, которые были призваны на оккупированной территории в конкретную призывную кампанию. Кроме этого, это позволило даже создать список, сколько призывников было призвано в каждую кампанию по отдельным районам Крыма, чтобы составить общий список, общую картину призыва в Крыму, сколько из какого района людей призывается в армию державы-оккупанта. Кроме этого, мы провели также анализ более 2000 страниц в социальных сетях у потенциальных призывников. Мы нашли множество доказательств того, что люди, которые являлись гражданами Украины на момент оккупации, в последующем были призваны в армию страны-оккупанта. Это позволяет, прежде всего, показать использование формы в дальнейшем, фотографии в форме военных частей российской армии. Это позволяет опознать в том числе не только, что люди служили, но и в каких конкретно частях вооруженных сил Российской Федерации проходили службу крымчане. Кроме того, в социальных сетях мы нашли 57 повесток, которые указывают, что конкретный человек был призван согласно повестке, подписанной конкретно военкомом. То есть это позволяет составить полностью список ответственности, начиная от президента Российской Федерации и заканчивая конкретным военком, который призывает конкретного призывника в российскую армию. Дополнительно мы нашли также 9 приказов о награждении крымчан за участие в вооруженной операции в Сирии. То есть это говорит о том, что российские власти использовали жителей оккупированных территорий для участия в военных операциях за пределами Российской Федерации. Кроме этого, чтобы показать сам факт того, что людей принуждают, они просто идут добровольно, нам был проведен анализ так называемых судов в Крыму, который показал, что на момент подачи информации в Международный уголовный суд было вынесено 30 приговоров в отношении жителей Крыма за уклонение от службы в вооруженных силах Российской Федерации. Еще 5 приговоров находились на осмотрении в суде. Уже после подачи сабмишена информация несколько обновилась. На данный момент у нас есть информация о том, что вынесено уже 33 приговора, еще 3 дела находятся на рассмотрении в суде. Плюс есть информация, что 4 дела возбужденных уголовных дел в отношении крымчан были закрыты судом, но условием закрытия как минимум в 3 делах было признание своей вины и заявление, публичное заявление о том, что мы готовы служить в вооруженных силах Российской Федерации. То, что количество приговоров увеличивается уже после подачи сабмишена, то, что на данный момент, уже после подачи сабмишена, сейчас в данный момент в Крыму проходит призывная кампания, в рамках которой, опять же, планируется призвать 3000 крымчан, говорит о том, что работа. И, во-первых, преступления Российской Федерации не прекращаются, поэтому наша работа будет продолжаться по сбору информации и сбору доказательств о преступлениях Российской Федерации на оккупированной территории. Дякую, колеги. Я зі своєї сторони хотів би поговорити трохи про історичні моменти, тобто, що історія знає такі факти, коли конкретні особи були засуджені за те, що вони проводили такий призив, зокрема, на окупованих територіях. Найбільш цікавим прикладом для нас може бути приклад гауляйтера, який був гауляйтером нацистської Німеччини території окупованої території Ельзасу. Мова йде про Роберта Вагнера, який у 1942 році виніс декрет про обов'язкову військову про проходження обов'язкової військової служби французами, які проживали на окупованій території Ельзасу. І, зокрема, цей декрет, дія цього декрету, вона була так само поширена і на окупованій території Люксембургу та Лотарингії. Чому ця ситуація є цікавою для Криму? Тому що цікавим є той факт, що паралельно з винесенням цього декрету про проходження військової повинності французами окупованого Ельзасу,
Буквально декілька днів до цього декрету було винесено інший декрет про нав'язування громадянства, німецького громадянства на населення окупованої території Ельзасу. І ми бачимо, що, по суті, аналогічна кримська ситуація, коли спочатку населення окупованих територій виноситься, нав'язується громадянство держави-окупанта, і паралельно з цим встановлюється військова повинність. І це саме ми, по суті, бачимо і в Криму. І як закінчив Роберт Вагнер, я думаю, багато хто може знати або просто провірити. Він був притягнутий до відповідальності, до кримінальної відповідальності одним з Нюрнберзьких трибуналів, післявоєнних трибуналів. І, зокрема, одним з пунктів обвинувачень проти Роберта Вагнера було саме нав'язування громадянства та примус до служби французів, до служби в рядах Збройних сил Третього Рейху. І, зокрема, Роберту Вагнеру була присуджена смертна кара, і це не є єдиним прецедентом. Так само були і подібні прецеденти стосовно інших високих посадовців Третього Рейху, зокрема, Готлоб Бергер, який був одним з найвищих чиновників Міністерства східних окупованих територій при Третьому Рейху. Тобто історія знає такі приклади, і очевидно, що такі діяння, зокрема, як примус до служби у рядах Збройних сил тієї держави, з якою ведеться збройний конфлікт, зокрема, зараз в Україні, тобто, що такі діяння не можуть залишатися безнаказаними. І, зокрема, ми з колегами все для цього робимо, щоб надати такі докази у відповідні міжнародні судові установи. Окремою тезою я хотів би також назначити, що дуже часто призов є джерелом інших міжнародних злочинів. Як приклад, досить багато з наших свідків, які також дані про опитування, яких були передані до Міжнародного кримінального суду, вони свідчать про те, що вони змушені були покинути окупований Крим через страх того, що вони будуть призвані до рядів Збройних сил РФ. І це, звичайно, вже ми можемо говорити про інший такий міжнародний злочин, як, наприклад, примусове переміщення населення. Тобто, по суті, примус, характер примусу є такий самий, як і у злочині призову, коли особа ніби фізично не переміщується там за допомогою якихось органів, а ця особа просто знаходиться у тій атмосфері, яка примушує її переміщуватися. І, зокрема, наскільки ми знаємо, на сьогодні більше 30 тисяч ВПО є з Криму, і, звичайно, багато з цієї кількості людей були, особливо молодих людей, були змушені переміститись на материкову територію України для того, щоб, зокрема, уникнути такого призову. Є також інший міжнародний злочин, відповідно до положень Римського статуту, мова йде про переслідування. І, звичайно, все це в'яжеться між собою, коли людина попадає під кримінальну відповідальність за ухилення від проходження служби, і вона, фактично відразу, по суті, переслідується окупаційними органами за те, тобто за ці протиправні діяння, відповідно до міжнародного гуманітарного права, ця людина переслідується. І, звичайно, також є підстави говорити про те, що паралельно з призовом здійснюється і злочин переслідування. Якщо коротко дуже про статистику, про яку вже зазначали мої колеги, то загалом ми володіємо інформацією у понад 12 тисяч таких призовників, які були призвані в ряди Збройних сил Російської Федерації, і ця інформація в основному отримувалася з офіційних джерел Міністерства оборони РФ, і всі ці джерела дуже часто є відкритими, тому ми продовжуємо моніторити цю ситуацію, і я думаю, що у майбутньому ці дані ми будемо доповнювати і, звичайно, будемо цими даними ділитися з релевантними міжнародними судовими і квазісудовими установами. Дякую. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Я хочу зауважити про те, що за режиму окупації держава-окупант, відповідно до міжнародного права, має ряд відповідних зобов'язань, яких вона повинна дотримуватися. Такі зобов'язання і заборони, вони встановлені в першу чергу в 4-й Женевській конвенції, і одна із таких заборон,
якраз таки полягає в недопущенні взагалі в будь-якому вигляді призову до служби в Збройних силах держави-окупанта. Російська Федерація, як і в попередніх випадках, цю заборону, цієї заборони не дотримується. Призов відбувається, про що було озвучено шановними колегами. Відтак, очевидно, факт вчинення конкретного складу воєнного злочину, призову до військової служби Збройних сил Російської Федерації. Інформаційне повідомлення до Міжнародного кримінального суду, яке було направлено прокуратурою Автономної Республіки Крим з провідними і авторитетними правозахисними організаціями України, представники яких сьогодні присутні, містить в собі якраз таки ряд фактів цього злочину, що підтверджується доказами, суть яких так само було озвучено. В той же час хочу зауважити і зробити важливу ремарку про те, що всі ті докази, про які сьогодні говорилися, вони безпосередньо об'єктивовані і оформлені в належному процесуальному вигляді в межах кримінального провадження, процесуальне керівництво якому здійснюється прокуратурою Автономної Республіки Крим. Наразі систематизовані і в офісі прокуратури в відповідній процесуальній формі зберігається більше 12 томів таких матеріалів. Це є надзвичайно важливо, і ці матеріали будуть доповнюватися, оскільки метою подання такого інформаційного повідомлення в Міжнародний кримінальний суд є розслідування, яке буде розпочато Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду в Україні. І з цього моменту, звичайно, прокурор Офісу Міжнародного кримінального суду однозначно буде звертатися за доповненнями тих чи інших фактів відповідними матеріалами як до правозахисних організацій, так і до Офісу прокуратури. І, звичайно, ми маємо бути готові такі матеріали надати. Так само хочу зауважити про те, що окрім тих доказів, які були озвучені, важливим доказом для Міжнародного кримінального суду є безпосередні показання свідків і потерпілих від відповідних незаконних дій, вчинених стосовно них. Прокуратура Автономної Республіки Крим веде серйозну роботу в цьому напрямку, відповідні допити проводяться. Все це оформляється в відповідних процесуальних документах, протоколах. Їх наразі достатньо. Не хочу зараз розкривати цифру, тому що досудове розслідування триває і, скажімо, розголошувати відомості наразі не буду. Хочу так само зауважити, що дійсно Міжнародний кримінальний суд не встановлює для прокуратури і для правозахисних організацій жодних часових меж для подання інформаційних повідомлень і для подання доповнень до них. Незважаючи на це, в нас є чіткий стратегічний план дій стосовно темпоральних меж подання інформаційних повідомлень і доповнень до них. Все це здійснюється систематично, на постійній основі, з тією метою, щоб попередні інформаційні повідомлення, яких вже було три, і які стосуються інших воєнних злочинів, доповнювалися новими фактами. Це все є базисом і передумовою для того, аби переконати, звичайно, Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду в найближчий час невідкладно розпочати відповідне розслідування на території України. Є чітке так само усвідомлення субсидіарної ролі міжнародного механізму, Міжнародного кримінального суду. Я маю на увазі те, що в жодному випадку прокуратура Автономної Республіки Крим не допускає того факту, що абсолютно все розслідування і притягнення винних осіб до відповідальності – це прерогатива Міжнародного кримінального суду. Звичайно, ні. Але в той же час вище керівництво Російської Федерації причетне до вчинення таких воєнних злочинів і отримання відповідних доказів з території фактичного доступу, до якої зараз, на жаль, немає. Все це, скажімо так, в перспективі робота представників Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду, з яким ми маємо надію, скоро будемо вже співробітничати безпосередньо на території України. Дякую шановним колегам за співпрацю. На цьому все. Дякую. Панове, дякую вам. Перейдемо до запитань. Колеги, якщо маєте запитання, прошу ставити, адресувати.
Олена Римовська, Радіо Свобода. У мене запитання таке, чи ви могли б трішки зрозуміліше пояснити поетапність процедур, от що має бути тепер після того, як подали це подання, бо ви згадали, пані прокурор, про те, що має бути розслідування прокурора Офісу Міжнародного кримінального суду, але чи могли б якось це доступніше пояснити, щоб було зрозуміло, що буде далі або на що очікуєте? Дякую за запитання. Так, звичайно. Перше, потрібно чітко усвідомлювати, що вся процедура, яка передбачена Римським статутом і за якою безпосередньо діють всі структурні підрозділи Міжнародного кримінального суду, в тому числі секретаріат і офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, по аналогії дещо із національною процедурою, діє за чіткими правилами. Є відповідні, скажімо так, стадії. Наразі ми знаходимося на стадії попереднього вивчення секретаріатом Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду тих інформаційних повідомлень і доказів на підтвердження вчинення воєнних злочинів на окупованій території. За результатами цього вивчення безпосередньо прокурор Офісу Міжнародного кримінального суду, і ми на це розраховуємо, може прийняти рішення про необхідність почати відповідне розслідування на території України з створенням відповідного представництва тут, на території України, де будуть працювати відповідні представники або співробітники секретаріату Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду. Наразі, я, скажімо, не буду, мабуть, говорити всі етапи, це є наша проміжна мета, на цей час головна, щоб таке розслідування розпочалося. Коли ми її досягнемо і таке розслідування розпочнеться і буде безпосередня співпраця вже тут з працівниками Офісу прокурора МКС, ми будемо рухатися на наступні етапи і стадії, як то передача вже безпосередньо матеріалів на розгляд самого Міжнародного кримінального суду і очікування винесення конкретного рішення по конкретним суб'єктам з метою притягнення їх до відповідальності. Наразі головна мета – пройти критерії прийнятності тих інформаційних повідомлень, які ми подаємо, і дочекатися рішення початку розслідування на території України Офісом прокурора МКС. Я зі своєї сторони трошки доповню. Ну, дійсно, ми зараз перебуваємо на цій стадії попереднього вивчення ситуації по Україні, по трьом ситуаціям по Україні, тобто Крим, Донбас, Майдан. І дійсно, після того, коли прокурор впевниться в тому, що ця інформація дійсно може цікавити суд, він робить подання до попередньої палати судової провадження суду, яка виносить вже певне рішення про відкриття чи не відкриття цього розслідування. Чому важлива активна участь як державних органів, так і громадянського суспільства України у всіх цих питаннях у співпраці з судом? Тому що, наприклад, якщо ми бачимо ситуацію по Грузії, то стадія попереднього вивчення по Грузії зайняла 7 років. Тобто на це є досить багато причин. Звичайно, Росія зі своєї сторони все це дуже тормозила. Проте це факт. 7 років пішло на те, щоб прокурор впевнився в тому, що дійсно ці злочини були на території Грузії, а саме Абхазії та Осетії. Саме тому дуже важлива співпраця між громадським сектором та державними органами, задля того, щоб швидше прокурора впевнити в тому, що дійсно ці діяння вони відбуваються в Україні. І, звичайно, дуже також важливо максимально працювати по всім ситуаціям в Україні, тому що є підстави вважати, що прокурор подасть таке подання до попередньої палати судового провадження лише тоді, коли він буде дійсно мати на руках факти вчинення таких злочинів не лише в Криму, а й по Донбасу, чи по Майдану. Тобто не обов'язково, що всі ці три ситуації мають бути підтримані одночасно. Проте дійсно є підстави розумні вважати, що саме по Криму і по Донбасу такі докази у нього є, і нам необхідно в подальшому працювати у цих напрямках для того, щоб постійно їх доповнювати. Я б хотів ще декілька слів доповнити мого колегу, що незважаючи на те, що історія знає такі приклади, як були наведені ситуації під час Нюрнберзького процесу, тобто
після Другої світової війни, але треба зазначити, що в практиці Міжнародного кримінального суду і відповідно на підставі Римського статуту це буде перша справа, яка буде в Міжнародному кримінальному суді. Тобто до цього аналогічних випадків ми не мали. Тобто не можна просто взяти і порівняти це з Нюрнберзьким процесом, це просто такий історичний екскурс, це може бути певною таким передумовою для того, щоб брати практику, для того, щоб розслідувати цей злочин, який вчиняється зараз. Але конкретно в практиці Міжнародного кримінального суду у відповідності до Римського статуту це вперше такий злочин буде розглядатися і розслідуватись. Тому потрібно запастися терпінням і чекати, тому що для Офісу прокурора це буде перший досвід і, звичайно, їм потрібен буде час для того, щоб всі ці елементи складу злочину пропрацювати і, відповідно, на це потрібно буде дуже багато часу. Тому ми будемо чекати реакції, ми не будемо створювати для вас ілюзії, що це буде через рік або через два. Також я хотів би додати по тому, що ми сьогодні говорили про відповідальних осіб. Я думаю, що присутнім буде цікаво також дізнатися і про це, тому що нам важливо було не просто перерахувати, хто буде нести конкретну відповідальність за цей злочин. Для нас більш важливо було показати військово-політичну структуру Російської Федерації, тому що воєначальники, командувачі Південного воєнного округу, начальники Генерального штабу, вони будуть змінюватися протягом того часу, поки Російська Федерація буде здійснювати окупацію Кримського півострову і буде продовжувати здійснювати призов. Тому в цьому поданні автори вони відобразили цю військово-політичну систему і показали рух від указу президента про призов громадян на військову службу до конкретно до військових комісаріатів, які знаходяться на окупованій території. Тобто указ президента, він спускається до міністра оборони, який йому підпорядкований. Через Генеральний штаб, який визначає чисельність осіб, які повинні бути призвані, ця інформація надсилається до Південного військового округу. Південний військовий округ надає відповідні директиви і вказівки обласному так званому республіканському військомату, який знаходиться на окупованій території. І відповідно вже з цього військомату направляється директива, розпорядження щодо призову громадян на всій території Криму. І ось ця структура, вона була показана саме Офісу прокурора, і для них це є дуже важливим, тому що, як я вже сказав, ці посадові особи будуть змінюватися, і, відповідно, перелік відповідальних осіб також може бути з роками змінюватися і мати інший вигляд. Але наразі ми говоримо про тих начальників, про яких ми назвали, це і міністр оборони, це і начальник Генерального штабу, це командувач Південного військового округу і керівник військового комісаріату так званої Республіки Крим, тобто окупаційної влади. Дякую. Телеканал АТР, Олена Стецюк. У мене запитання до пані прокурора, але, можливо, ще хтось зможе доповнити. Чи відомо вам, чому ось вчора не затримали російську делегацію з спільної комісії з питань рибальства в Азовському морі, якраз яка засідала цими днями, вчора припинила своє засідання? Власне, чи відомо взагалі, яка доля цих росіян, які, власне, виїхали на автівці дипломатичні з російськими номерами, і чому цих людей взагалі впустили в Україну, адже відомо, що вони відвідували анексований Крим в порушення українського законодавства. Що, власне, вам відомо по цих питаннях? Дякую. Дякую за запитання. Я буду для того, аби бути максимально коректною, короткою у відповіді. Абсолютно такі всі факти незаконного перетину, вони фіксуються. І безпосередньо в прокуратурі Автономної Республіки Крим стосовно цього конкретного факту більш розгорнуту відповідь я все ж таки наразі не готова дати. Знову таки, щоб не бути голослівною. Я прошу, будь ласка, за цією інформацією зверніться до нашої прес-служби, і вам абсолютно швидко ця відповідь буде надана сьогодні. Колеги, ще прошу запитання, якщо маєте. Агентство «Кримські новини», я б хотіла просто, щоб пояснили, з точки зору українського законодавства відповідальність, чи існує тих, хто служить в армії РФ Російської Федерації? Тому що, є люди, які під примусом змушені йти на призов,
відслужили, а є люди, які добровільно найнялись на контракт, і вони теж служать. От як українська сторона розглядатиме цих відповідальність цих призовників? І я просто хотіла уточнити, от попередні три звернення до Міжнародного кримінального суду, вони не стосувались призову, чи стосувалися просто додатково? Дякую за запитання. Я почну з другого. Стосовно попередніх трьох повідомлень, вони не стосувалися призову до Збройних сил Російської Федерації, вони стосувалися націоналізації майна державного на зі сторони держави-окупанта на окуповані території, депортації цивільного населення. Мова йде про незаконне переміщення ув'язнених осіб з території окупованого Криму на територію Російської Федерації. Стосовно вашого першого питання про відповідальність, дійсно має бути чіткий розподіл. Коли ми говоримо про незаконну діяльність окупаційної адміністрації стосовно примусу до служби в Збройних силах Російської Федерації, ми говоримо про воєнний злочин. І в Кримінальному кодексі України є окремий склад, передбачений статтею 438 Кримінального кодексу України, яка норма ця є бланкетною, тобто відсильною, і безпосередньо відсилка йде до ряду міжнародних документів, зокрема до Женевської конвенції, Гаазької конвенції, де визначаються конкретні заборони до держави-окупанта і визначаються конкретні, скажімо так, склади злочинів воєнних. Це одна річ. Інший момент, коли ми говоримо про безпосередньо громадян України, які за власною волею пішли служити в Збройні сили Російської Федерації. Одразу зроблю ремарку для громадян України, які знаходяться там. Поголовно і взагалі притягнення до кримінальної відповідальності в загальному розумінні, звичайно, не буде. Кожний конкретний випадок такий, він обов'язково буде розглядатися на предмет конкретних фактів. Тому що говорити в загальному, що ця активна дія громадян України обов'язково потягне за собою кримінальну відповідальність, такого не буде. Вивчивши конкретні факти, як це відбулося, можна буде зрозуміти наявність або відсутність в діях такої конкретної особи або відсутність складу конкретного злочину, і лише тоді вирішувати питання про наявність або відсутність перспективи можливої того, що конкретна особа може понести кримінальну відповідальність. В жодному випадку ми не можемо говорити про те, що такі особи в загальному якомусь такому вигляді будуть нести кримінальну відповідальність. Ні. Пару слів доповнити. Я думаю, що можна сформувати з певністю тезу, що служба в російській армії за призовом, вона не є кримінально караною сама по собі. І більше того, в контексті Криму і події, в контексті подій, які відбуваються останні півроку, я думаю, важливо підказати про те, що примусовий призов, взагалі сам призов на строкову військову службу до Російської Федерації, не є відповідно до закону України про громадянство підставою для втрати громадянства України. Тому що, як вам відомо, не так давно був президентський законопроект, який він потім повернув, який стосувався позбавлення громадянства. І там одна із підстав – це піднімалося питання служби в Збройних силах Російської Федерації. І я думаю, що важливо, щоб це прозвучало, що призов на строкову військову службу і проходження строкової військової служби відповідно до закону про громадянство визнається як примусовим. Тобто воно не може бути підставою для втрати громадянства. Колеги, чи є ще запитання? Уточнення? Уточнення маленьке. Ви говорили, що встановлено 9 фактів нагородження кримчан, які служили в Сирії. А чи є інформація про те, що кримчан використовували на Донбасі, в діях на Донбасі? Ну, да, действительно, мы можем подтвердить, что есть информация о том, что людей награждали, крымчан награждали за участие в военной операции в Сирии. Фактов использования крымчан в военной операции на Донбассе, именно тех, кто служит по призыву, у нас нет. Разумеется, есть факты участия жителей Крыма, в том числе граждан Украины, в незаконных вооруженных формированиях на Донбассе, но фактов
участия в подразделениях вооруженных сил Российской Федерации, ну, на данный момент у нас нет. Ви підняли дуже важливе питання, і я думаю, що це буде в перспективі також одним із напрямків роботи правозахисних організацій, і, можливо, мої колеги зі мною погодяться, що є така думка про те, що кримчани, які воюють на Донбасі, вони однозначно з'являються там не просто так. Ми всі розуміємо, що швидше за все існують відповідні мобілізаційні центри, в яких Російська Федерація оснащує цих людей, вона їх готує, вона їх відправляє через переправу до Ростова, тобто до кордону з територіями ОРДЛО, готує цих людей і, звичайно, використовує їх у війні проти своєї ж держави, проти своїх же громадян. І, звичайно, практика МГП, міжнародного гуманітарного права, вона не знає таких яскравих випадків, і тому поки що нам немає, мабуть, на що конкретно спиратися, але це якби є підстава для подальшої аналітики і роботи. І ми будемо продовжувати це робити. Наразі наші аналітики вони зібрали вже інформацію про тих кримчан, які воювали на Донбасі, і будемо продовжувати це робити в подальшому. Наразі, дійсно, як сказав мій колега, немає конкретних фактів, коли ми знаємо про те, що строковики, які були призвані на території Криму, використовуються в війні на Донбасі. Я думаю, що це мало ймовірно, тому що Російська Федерація має і без того свої регулярні війська, які вона використовує в війні на Донбасі, і більш вигідно використовувати цих призовників для обслуговування своїх військ, як часто використовують строковиків. Тобто їх використовують частіше не під час бойових дій, а для обслуговування регулярної армії, яка веде бойові дії. Так, як, наприклад, в Сирії вони служили на флоті, вони обслуговують його, який здійснює підтримку російських військ в Сирії, наприклад. Уточнюючи одне запитання від мене в продовження вашої відповіді, чи відомі факти загибелі людей з Криму, яких призвали на військову службу, і вони служили в Сирії? Є інформація, опять же, це інформація більше зі СМІ і з офіційних істочників, публикации на официальных сайтах так званой администрации, что были погибшие крымчане, служащие по контракту и служащие офицеры, которые были до оккупации офицерами украинской армии, после оккупации они изменили присяги и перешли на службу страны оккупанты, и в дальнейшем их послали служить в Сирию, и они там погибли. Фактов гибели именно людей, которые призваны по призыву, тоже у нас нету, но вот, как я сказал, есть информация о гибели жителей Крыма, в том числе граждан Украины, которые служат по контракту или являются офицерами. Скажи, пожалуйста, чи відомі цифри по цих контрактниках? Сейчас я не готов озвучить именно конкретные цифры. Дякую. Колеги, чи будуть ще запитання? Якщо запитань більше немає і в спікерів немає ремарок, тоді дякую всім, на цьому будемо завершувати.